Дивіться у фактах. Від ранку на фронті тиша, але до цього ворог вкотре порушував перемир'я. Остання інформація з передової. Троє вбитих і 14 постраждалих у Каліфорнії. Невідомий відкрив стрілянину на фестивалі їжі. 15 тисяч вірян і понад 1000 священників. Православна церква України вперше відзначила День хрещення Русі України. 2-1. Динамо Київ перемагає Шахтар і стає володарем Суперкубка України. У спортивних фактах усі подробиці матчу. Моє вітання на ІСТВ «Час новин». Головні ранкові факти понеділка. Напередодні російські окупанти порушили режим припинення вогню. З великокаліберного кулемета обстріляли пункт пропуску «Мар'їнка». На щастя, ніхто не постраждав. Бойові позиції українських захисників противник не обстрілював. Втрат серед наших хлопців немає. Вогню у відповідь вони не відкривали, дотримувались перемир'я. Від початку ж поточної доби обстрілів позицій об'єднаних сил не зафіксовано. Наші військові тримають лінію розмежування під контроль. У Каліфорнії невідомий відкрив стрілянину на фестивалі їжі. За даними місцевої влади, 3 людини вбито, ще 14 постраждали. Трагедія сталася в місті Гілрой. За словами очевидців, стрілець – чоловік приблизно 20 років. Він відкрив вогонь по одному з наметів на фестивалі. Про долю зловмисника і про його мотиви поки не повідомляють. На ситуацію вже відреагував президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. Він повідомив, що уважно стежить за розслідуванням. Очевидці згадують, що чули декілька черг з автоматичної зброї. Спочатку учасники фестивалю сприйняли постріли за феєрверк, та згодом почалася паніка. П'ятнадцять тисяч парафіян Православної церкви України прийшли хресною ходою до пам'ятника святому Володимиру. Напередодні новостворена українська церква відсвяткувала 1031-ту річницю хрещення Руси України. Для ПЦУ це була перша хода як новоствореної церкви. Спеціально заради цього світлого святкування в Київ за два дні привезли чудодійні мощі святого Андрія Первозваного і частину Древа Христа Господнього. Їх доставили з Константинополя на знак єднання із материнською церквою Вселенським патріархатом. Для учасників ходи це дійство велике свято. Моя баба 1887 року завжди мене водила в українську церкву і казала: «Доцю, я не доживу. От нам по 70 років, а ми дожили, що наша українська православна церква тепер канонічна, і ми можемо спокійно ходити по нашій вільній землі». Я взагалі-то етнічна росіянка. Треба пам'ятати завжди, де ти народився, але при цьому завжди треба знати, по якої святої землі ти ходиш і який ти хліб вживаєш. За словами предстоятеля Православної церкви України Блаженнішого Епіфанія, серед учасників ходи було майже 50 архієреїв та 1500 священнослужителів. Взяв участь у ході і п'ятий президент України Петро Порошенко. За словами настоятеля церкви Епіфанія, напередодні свята відбувся священний синод, де обговорювали нагальні проблеми церкви. Підбили підсумки діяльності ПЦУ. За понад півроку до єдиної церкви долучилися майже 500 парафій. Сама ж хресна хода – це воз'єднання усіх православних на честь великої події. За єдність, за мир, за злагоду, за те, щоб в Україні всі об'єдналися навколо Київського престолу в єдиній помісній визнаній православній церкві. Із Днем хрещення Руси України наших громадян у Твіттері привітав президент Володимир Зеленський. Наголосив, що ця історична подія стала потужним стимулом для об'єднання прадавньої держави. І закликав предстоятелів церков до діалогу, щоб, цитую, «віра єднала, а не розділяла українців. В єдності наша сила і наше майбутнє», – впевнений глава держави. У Гонконзі не вщухають сутички протестувальників із поліцією. Вчора на вулиці вийшли десятки тисяч людей. Правоохоронці застосували сльозогінний газ, гумові кулі та кийки. Демонстранти у відповідь закидали поліцейських камінням. Сутички тривали кілька годин. 24 людини травмовані. Поліція затримала 13 мітингарів. Нагадаю, вже кілька місяців сотні тисяч жителів Гонконгу виходять на масові демонстрації. Люди проти закону, який дозволяє видавати правопорушників за запитом китайської влади. За даними організаторів, в акціях брали участь понад мільйон людей. Влада поки призупинила розгляд законопроекту.
Рада Європи та ПАРЄ відреагували на арешти у Москві. Заяви опубліковані на сайтах організації. Росія, як держава-член Ради Європи, повинна дотримуватися європейських стандартів у виборчому процесі, зазначив генсек Ради Європи Турбьорн Ягланд. Зі свого боку, президент ПАРЄ Ліліан Морі Паскє висловила глибоке занепокоєння з приводу арештів. Свобода слова та свобода зібрань є важливими умовами для демократії, наголосила вона. В українському МЗС були категоричнішими, заявили, що Росія просто знущається з держав, які повернули її в парламентську асамблею Ради Європи. На сайті міністерства опубліковано заяву, в якій Україна засуджує насильство проти учасників акції. Варварське побиття власних громадян, численні арешти та затримання, застосування штучних передвиборчих фільтрів доводить страх російської влади перед реальною політичною конкуренцією. Росія не належить до демократичної спільноти, йдеться в повідомленні. Нагадаю, у суботу у Москві поліцейські затримали майже 1500 учасників мітингу за чесні вибори на підтримку незалежних кандидатів на виборах до міської думи, яким відмовили в реєстрації. Багатьох демонстрантів жорстоко побили. І позбутися шкоди і тягти важко. Саме така ситуація наразі з великою льодовою ареною, яку збудували в Калуші на Прикарпатті. 10 років тому на будівництво витратили 20 мільйонів гривень. Спорткомплекс помпезно відкрили, від дітлахів відбою не було, але тепер там займатись неможливо. Часто вимикають електрику через борги, льоду немає місяцями, а нині заклад взагалі закритий. Та й тренери за таких обставин за місце не тримають. Вона була мені трошки завелика, але вже я до неї підріс. Хочеться вже тренуватися, але нема змоги, льоду нема. Юрко марить хокеєм. Шолом, захисна броня, ковзани та ключка. Спорядження для занять завжди складені в сумці. Утім, тренуватися ніде. З травня місцевий льодовий палац не працює. Дуже дороге спорядження, дуже дорогі поїздки. Діти їздять на змаганнях постійно, батьки це постійно все фінансуються за кошти батьків. Ніколи питання фінансово не стояло. Зараз проблема в тому, що немає тільки льоду. Льодовий палац у Калуші звели 10 років тому за 20 мільйонів гривень. Це була державна програма «Хокей України». Місто стало третім після Донецька та Херсона, якому тоді пощастило. Тут було 3 дитячих та 1 доросла команди. Виступали на чемпіонаті України та за кордоном. Попит був шалений спочатку, потім почалися відключення світла, брак коштів. Вона то працювала, арена, то не працювала, то працювала, то не працювала. Зі 120 дітей, які тут займалися, залишилося не більше 40. Вони змушені тренуватися на дворі. Серед них Максим. Понад 10 років хлопець професійно займається хокеєм, грав у відомих командах. Нині, маючи добру базу для тренувань у рідному місті, думає про переїзд, адже боїться втратити навички. Якщо так, то кудись переїжджати в інші міста, щось дивитися на, поступати в інші команди, жити в... Може, навіть в різні країни. Про танець на льоду мріє 6-річна Владислава. Мама кілька разів намагалася записати дівчинку на заняття. Зараз прийшли, ні льоду, нічого взагалі немає. Тобто приміщення стоїть, дуже розчаровані. Минулого тижня ми були у Львові, все працює, всі катаються, тренера є, ковзани на прокат є, все є. Катайтеся з задоволенням. Спорткомплекс на балансі облради. У профільному управлінні пояснюють, палац не працює, бо приватне підприємство, яке оплачувало електроенергію, відмовилось це робити. «Карпатнафтохім» відмовився фінансувати цей об'єкт, але з обласного бюджету ми через управління спорту на льодову арену виділили 2 мільйони для того, щоб підтримати, бо дійсно то також наш є обласний комунальний заклад, яким ми опікуємося. Тому, наскільки я знаю, наскільки я володію, все добре, і льодова арена буде працювати далі. Якщо для чиновника льодова арена без льоду видається цілком робочою, тренери і батьки іншої думки. Кажуть, коли лід то з'явиться, то зникає, спорту на ньому не буде. Без басейна плавця не буває. Займаємося, бо мордуємося, стараємося утримати колектив. А втримаємо, не втримаємо, як Бог дасть. Цього року Прикарпаття, як і решта областей, отримає понад 200 мільйонів гривень. Це субвенції на будівництво спорткомплексів і басейнів. Гроші підуть на 10 проєктів у Донецькій, Миколаївській, Запорізькій, Івано-Франківській, Чернівецькій, Черкаській, Львівській областях та Вінниці. Та приклад Калуша показує – збудувати спорткомплекс – лише півсправи. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, «Факти ICTV».
Торнадо, зливи та блискавки. Після спеки погода в Італії різко погіршилась. У кількох північних та центральних районах країни помаранчевий рівень небезпеки. Щонайменше 6 автомобілів та 20 будинків пошкоджено. На двох будинках зірвало дах. Внаслідок буревію загинули 3 людини, зокрема 27-річна жінка. Під час негоди вона була у власному авто. Вітер підняв його і відкинув на десятки метрів. А в горах людину вбило ударом блискавки. Тим часом рекордна спека дісталася до Скандинавії. Напередодні на найстарішій метеорологічній станції у Гельсінкі зафіксували новий температурний рекорд. Стовпчик термометра піднявся до 33 градусів. Це вперше за 175 років. Нагадаю, минулого тижня рекордна спека прокотилася Європою. Місцями стовпчики термометра піднімалися вище 42 градусів. Спекотний та сонячний тиждень обіцяють синоптики в Україні. Лише завтра по всій державі дощі та грози. Надалі майже без опадів. Час від часу дощитиме хіба на заході. На вихідні погода трохи погіршиться. Стане прохолодніше, до плюс 23 по всій країні та хмарно можливі грози. Дивіться далі. 2-1. Динамо Київ перемагає Шахтар і стає володарем Суперкубка України. У спортивних фактах усі подробиці матчу. 600 конкурсантів і 3 дні виступів. Чорноморські ігри у Скадовську запалили нові дитячі зіркові імена. Мітингова Москва та затримання в Ізмаїлі російського корабля. Ми розкажемо, що найбільше українці обговорювали у соціальних мережах. 20 років тому обірвалося життя видатного українського співака Анатолія Солов'яненка. Смерть забрала його на творчому злеті у 66 років. На сцені він був дивовижний. Такою майстерністю володіння голосом та харизмою міг похизуватися далеко не кожен артист. Від нього йшла величезна позитивна аура, і це був неперевершений сценічний партнер. Його запрошували до себе найкращі театри світу. Він залишив по собі багатющу творчу спадщину і світлі спогади. Сюди Анатолій Солов'яненко-молодший приходить часто. Тут і ніби розмовляє з батьком і згадує кращі моменти дитинства. Повертаюся у дитинство, адже тут ліпилися перші сніжки, тут збиралися перші каштани, тут ми з батьком багато гуляли. Свого видатного чоловіка Світлана Дмитрівна теж згадує зі світлими почуттями. Каже, був простим і скромним, а зіркою здавався лише на сцені. Він в побуті був дуже простою людиною, дуже такою непримхливою. Міг і помити посуд, і прибрати, і навіть щось приготувати, і погодувати дітей, якщо я була чимось зайнята. Унікальний голос батька. Цьому підпорядковувалося все життя родини. Чіткий розклад, години праці, відпочинку, сну. Перед виставою вся сім'я рано лягала спати. У вільний час Анатолій Борисович любив з дітьми грати в шахи, ходив на прогулянки. Виховував не словами, а прикладом. Був людиною вкрай відповідальною, інтелігентною, працьовитою, чесною і принциповою. Мене ніколи не сварили, мене ніколи не лупцювали, але у нього був такий специфічний погляд, коли я щось робив неправильно, що після цього я зразу зупинявся і розумів, що я щось роблю не те. Тисячі листів, які писали звичайні люди Анатолію Солов'яненку з усіх кінців тодішнього СРСР, майже всі до єдиного зберегла його дружина. Вчера в концерте по телевидению вы меня окончательно покорили. Видеть вас и слушать ваш голос, ведь бывает же счастье в жизни. Вы добились всего в жизни своим трудом, своим талантом, своим голосом, какого нет ни у одного из певцов. З 1962 року Анатолія Солов'яненка запросили до Київського театру опери та балету. Потім було стажування в театрі «Ла Скала» в Мілані, де став лауреатом конкурсу «Неаполь проти всіх». У репертуарі Солов'яненка 17 оперних партій, багато арій, романсів, народних пісень. Широка географія гастролей співака – Японія, Австралія, Канада. Кілька сезонів він проспівав у Нью-Йоркському метрополітен-опера. Його запрошували до себе кращі театри світу. Унікальність Анатолія Борисовича в його, ставленні до вокалу і до співу, і його місця в цьому. Розумієте, я про нього можу сказати точно, що це було служіння.
20 років тому смерть забрала співака, коли він був на творчому злеті. Анатолій Борисович стійко пережив розрив з оперним театром, а всі його філармонічні концерти відбувалися з аншлагами. Солов'яненко міг жити в Москві, Італії, Франції, Америці. Але співак любив Україну і не уявляв свого життя без вітчизняного слухача. Оксана Ткачова, Віктор Зеленков, «Факти ICTV». Дитячих зірок на небосхилі української естради побільшало. Напередодні переможців обрали на 17-му всеукраїнському благодійному дитячому фестивалі «Чорноморські ігри». На конкурсі боролися понад 600 дітей з різних куточків країни. Три дні за цікавими виступами стежили тисячі відпочивальників з Кадовська. Над узбережжям Скадовська лунає пісня про фестиваль, що змінює долі дітей. Три дні він був зірковою школою, майданчиком ідей, творчою майстернею і колом друзів для учасників 17-го благодійного дитячого фестивалю «Чорноморські ігри». Увечір гала-концерту, виступи конкурсантів перетворились на шоу з балетом і декораціями. Після відбору з понад 600 претендентів до Скадовська приїхало 46 вокалістів з різних куточків країни. І ось напередодні ввечері з переможців у 7 номінаціях журі обрало найкращого. «Чорноморські ігри» запалили ще одну зірочку на небосхилі української естради. Валерія Фурма! П'ятнадцятирічна Валерія Фурман з Кривого Рогу виборола гран-прі. Дівчина підкорила журі глядачів піснею «Галочки» у стилі фолк. Валерія співає з 5 років. Вона прихильниця стилю етнофолк. Працює над аранжуванням пісень, планує присвятити себе музиці і вже вступила до естрадного училища. Творчу кар'єру оберуть і інші учасники. Але хоч би як склалася їхня доля, вони вже точно не будуть такими, як до фестивалю. Я навчилась тому, що треба завжди бути з собою. Тому що треба завжди нести свій стиль і показувати його людям. Участь у масштабному пісенному змаганні спонукає юних співаків ще більше працювати. А знайомства, започатковані на фестивалі, вірять організатори, відкриють перед виконавцями нові перспективи. Записати ту ж аранжировку, да? Там, у кого нет возможности, ми їм допомагаємо. І, безусловно, всі діти, які участвують на Чорноморських іграх, ми потім за ними слідимо. Это наши дети, и нам очень важно, чтобы они развивались правильно и профессионально, если они хотят обрести настоящую профессию артиста. На гала-концерті на сцені фестивалю співали і його випускники минулих років – Юлія Саніна «The Hard Kiss» і Настя Каменських. Я приймала участь ще 2 рази і не доходила навіть до великої сцени. Мене просто відсіювали. Я намагалася отримати більше освіти, я йшла на вокал, я сиділа, задовбала своїх сусідів, тому що співала просто безкінечно. І це був мій урок. Цього року фестиваль подарував глядачам виступи майже 20 популярних виконавців. За конкурсом і успіхами маленьких співаків спостерігали сотні тисяч користувачів соціальних мереж і мільйони телеглядачів. Тож організатори запевняють, «Чорноморським іграм 2020 бути». Олена Горячева, Даниил Сліж, «Факти ICTV». Мітингова Москва та затримання в Ізмаїлі українськими спецслужбами російського корабля. Саме ці події найактивніше обговорювали користувачі соцмереж. Що писали та як коментували, розкаже Оксана Коваленко. Усім привіт! Зуб за зуб, так у соцмережах відреагували на затримання українськими силовиками російського танкера, який торік блокував кораблі в Керченській протоці під час нападу на наших моряків. Юзери вибухнули радістю на новину про затримання судна у порту Ізмаїл. Одні припустили, що це втілення плану із визволення моряків. Інші просто вітали СБУ з успішною операцією. Нагадаю, російський корабель розпізнали українські силовики, обшукали, допитали всіх членів команди і потім відпустили, бо вони не порушили норм морського права та законів України. Якийсь троянський кінь цей танкер. Сподіваюсь, час покаже. Щоб так просто Росія послала этот танкер в Ізмаїл? Очередная двохходовочка какая-то.
Московський майдан. Так користувачі охрестили розгін активістів, які минулими вихідними вийшли на підтримку опозиційних кандидатів у Мосміськдуму. З десяток незалежних політиків, яких Московський міськвиборчком не допустив до виборів у міську думу, вирішили провести масову зустріч з виборцями. Та зробити це їм так і не вдалося. Поліція спочатку затримала політиків, а потім почала жорстоко арештовувати всіх, хто потрапляв їм під руки. Кидали до автозаків навіть неповнолітніх і журналістів. Затримали ОМОНівці майже 1500 людей. Не давали активістам навіть води. Довго тримали в автозаках, температура в яких була під 40 градусів. Молодці, хто постав проти ОМОНу. Показуйте приклад. Може, щось вийде. Це Московія святкує Хрещення Русі. Тих, хто робить це не канонічно, тих примусово канонізують. Продовжуйте зневажати українську мову і будете мати таке саме. Вот она, свобода слова в России. Им куда сложнее повторить Майдан хотя бы с той причины, что у царя есть своя личная армия. Я не хотіла вмирати. Флешмоб під такою назвою поширився інтернетом. Жінки викладають своє фото із синцями та побоями і діляться історіями життя. Так росіянки борються проти сімейного насилля. Торік жінок Росії міжнародні організації визнали найнезахищенішими у світі. Кожну третю представницю прекрасної статі в цій країні бив чоловік або партнер. Щорічно від домашнього насилля там вмирає до 14 тисяч жінок. Тож таким флешмобом хочуть привернути увагу до проблеми та збирають голоси під петицією, яка вимагає закріпити на законодавчому рівні покарання за домашнє насилля. Муж б'є жену, а вона терпить ради дітей із-за страху остатися одною, тому що общество создало таку поговорку: б'є, значить, любить. Як таке можливо? Такого страха я не испытывала никогда. Я думала, меня просто убьют. Лицо, голова в крови, синяках, ссадинах, ушибы. Еле сбежала. Він полював за пригодами, а отримав кошмар та поламані ребра. Мережу сколихнуло відео, на якому поляк відчайдух робив трюк. Але щось пішло не так. Канат обірвався, і чоловік стрімголов упав додолу. Від смерті його врятувала захисна подушка. Схоже, небезпечні розваги заполонили мережу. Відео із стрибками і дух перехоплюють, і настрій піднімають, і про безпеку задуматися змушують. Якщо захопились і хочете повторити, добряче подумайте. На цьому в мене все. Бережіть себе. І вже за мить на СІТВ спортивні факти. Ми побачимось о 12:45. І нехай день починається вдало. Доброго ранку. Футбольний суперкубок України залишається в «Динамо Київ». Напередодні в Одесі кияни у 8-й в історії виграли перший офіційний матч сезону. Уже традиційно трофей розіграли «Динамо Київ» та «Шахтар» з Донецька. Це був ювілейний 10-й суперкубок в Одесі. І навіть попри те, що представник цього міста більше не грає в прем'єр-лізі, ажіотаж був шалений. Усі квитки розкупили заздалегідь, а гру навіть відвідав президент України Володимир Зеленський. Перший тайм матчу видався небагатим на події. Динамівці мали тільки один момент Вербіча. Шахтар більше контролював м'яч, небезпечно був і Смейлі, і Марлос, але відкрити рахунок гірникам вдалося лише в компенсований арбітром час до першого тайму. Коли вже спливала третя додана хвилина, Алан Патрік таки вколотив м'яч у ворота Бойка. Після відпочинку кияни трішки додали, але все одно зливи моментів не було. Так тривало аж до 80-ї хвилини, коли «Динамо» за кілька хвилин здобуло омріяний трофей. Спочатку на 70-й хвилині Бурда зрівняв рахунок, а за 3 хвилини Гармер, здавалося б, не мав жодних шансів відзначитися, але натомість забив переможний гол. Тож 2-1 «Динамо Київ» 8-й раз в історії виграло суперкубок і зрівнялося за цим показником із донеччанами. Все довольны, счастливы, что начали чемпионат, начали год с трофея. Вот, и думаю, что мы так же продолжим в таком же духе. За 3 минуты проиграли. Гол первый угловой, Бурда хорошо выиграл позицию, хорошо пробил. Второй гол контратаки пропустили сами себе. Если пропустили голы, да, значит, были ошибки. Не знаю, очень обидно, контролировали игру полностью. Всегда с мячом были, кучу моментов создали, но не знаю, чего-то.
первая игра в сезоне, просто еще не нашли правой игры. Мы знаем, что Шахтер владеет мячом очень хорошо, и нам надо было много бегать. Это была моя первая игра, серьезно, после травмы, и я был очень устал. Приятно начинать начало сезона с победы, и впереди теперь ближайший матч – это Карпаты, и нужно правильно восстановиться и настроиться. І напередодні ж офіційно стартував чемпіонат України в прем'єр-лізі. Відкривали його матчем у Полтаві, Ворскла та Зоря. Не обійшлося без скандалу. Гру перенесли на другу годину дня з п'ятої, чим обурилися на сайті Зорі. Але пізніше з'ясувалося, що це, власне, час початку змінили на прохання тренера логанчан Віктора Скрепника. Втім, це не завадило Зорі виграти 1-0. Єдиний гол на третій хвилині забив Ледньов. Решту матчів першого туру зіграє завтра. А післязавтра лідери розпочинають чемпіонат на виїзді Шахтар в Олександрії, а Динамо у Львові матчем з Карпатами. А в четвер Кубковий сезон продовжується для «Зорі». У другому колі відбору Ліги Європи УЄФА українці приймають будучність. Нагадаю, першу гру ми виграли 3-1. Сьогодні ж визначаться команди, які продовжили боротьбу в Лізі чемпіонів. Рівні шанси виграти завтра мають «Базель» та «ПСВ». Успіх швейцарців у першій грі 3-2 не гарантує їм легкого життя. Шанси на перемогу «Базеля» і «ПСВ» абсолютно ідентичні – по 36%. Нічия малоймовірна – 28%. Спонсор показу «Перематч». Грають вони, перемагаєш ти. Українець Михайло Романчук підсумував виступи збірної України на чемпіонаті світу з водних видів спорту. В китайському Кванджу Міша напередодні здобув срібло. В останній день турніру у фіналі на 1500 метрів брасом він був другим. Ще один українець Сергій Фролов – сьомий. Срібло Романчука – єдина медаль українських плавців на цьому чемпіонаті. Решту медалі вибороли наші дівчата в синхронному плавані – золото і 5 бронз. Тож у нас загалом в активі 7 медалей і 14 місце у світовому заліку. Перший турнір серед професіоналів виграв наш Микита Маштаков. У фіналі турніру ITF у Грузії українець переміг Дениса Успенського, який нині представляє Америку 6-3 та 6-4. Після цього матчу Маштаков суттєво покращив свою позицію в рейтингу ITF. У оновленому списку він підніметься в 500. Неймовірно стартував після тривалої паузи і Седрік Марсель Штебе. Німець дістався аж до фіналу турніру ATP. Здавалося, його казка може тривати вічно. Седрік Марсель Штебе через травму довго був поза кортом і на турнір у Кштаді потрапив лише завдяки захищеному рейтингу. Надії організаторів він виправдав сповна. Німець, який був аж 455-м у світі, впевнено трощив усіх на шляху до фіналу. Але Альберт Рамос Вінолас виявився сильнішим. У вирішальній грі іспанець не залишив шансів 6-3 та 6-2. Після матчу Альберт не стримував емоції. Він цілував корт і радів як дитина. Це лише другий його титул в кар'єрі і перший за останні 3 роки. Навряд чи варто засмучуватися і Штебе. Усього після одного турніру він піднявся аж на 200 позицій у рейтингу ATP і тепер 250-й на планеті. Свій титул найсильнішого в Гамбурзі відстояв Ніколос Басілашвілі. Грузин у фіналі після 2-годинної дуелі таки видріпав перемогу у Андрія Рубльова з Росії 7-5, 4-6 та 6-3. Це всього 3-й титул Ніколоса в кар'єрі. Торік, окрім турніру в Гамбурзі, він виграв ще й China Open. Цей титул для мене багато значить. Він додає впевненості. Я приїхав сюди розслабленим. Після Вімблдону добре відпочив, тому був бадьорий. Зараз важко знайти щасливішого на планеті. Я виграв уже 3 титули ATP. Це неймовірний успіх для мене. У жінок сенсація сталася на турнірі в італійському Палермо. Лідерка посів і фаворитка всіх букмекерів Кікі Бертенс примудрилася програти у фіналі Ladies Open. Власне, здивувала не сама поразка, а суперниця. 22-річна швейцарка Джил Тайхман лише вперше перемогла тенісистку з топ-30 світового рейтингу. На суперницю 82-го світі Тайхман витратила всього 73 хвилини 7-6 та 6-2. А от Анастасії Севастові і рідні стіни не допомагають. Латвійка виграла перший в історії домашній турнір у Юрмалі. Власне, фінал Baltic Open не мав стати важким випробуванням для латвійки. Її суперницю була маловідома кваліфаєрка Катажина Кава. Втім, полька добряче вперлася і ледь не створила сенсацію. Після 130 хвилин на корті вона все ж програла 3-6, 7-5 та 6-4. Андрій Ковальський, В'ячеслав Цимбалюк, ICTV. Неймовірно видовищним та непередбачуваним видався черговий етап чемпіонату світу з автоперегонів Формула-1. Гран-при Німеччини супроводжувала ціла низка вильотів. Хаос на треку супроводжував дощ, мокрий асфальт, вніс свої корективи в розстановку сил. Першим вилетів Серхіо Перес. Появу на треку сефтікару пілоти використали, щоб замінити шини. Але нова гума стала фатальною для Леклера. Шарль, який міг навіть претендувати на перемогу в цьому на цих перегонах, розбив свій Феррарі. Так само врізався у відбійник і Гемілтон.
Він зламав переднє крило. Механіки довго міняли крило, щоб відкинуло британця далеко назад. А в лідери вирвався Ферстапен. Перше місце він отримував аж до фінішу. Другим фінішував Себастьян Феттель. Себ зумів продертися через верст пелотон на подіум аж з останнього місця. Третя позиція несподівано в Торо Росо і Даніла Квята. Гейлтон фінішував аж 11-м, але зберіг за собою лідерство в особистому заліку. Волтері Ботас гонку не закінчив, тому згаяв чудову нагоду скоротити відставання від Гемілтона. Пілот Мерседес тепер другий, а третій нині Макс Ферстапен з Red Bull. Що ж, це все про спорт на цю мить. Наступні факти о 12:45. Гарного вам ранку.